Серпень – це час, аби купувати шкільне приладдя та готуватися до школи. Нині укомплектувати дитину і забезпечити всім необхідним для навчання коштує приблизно від 2 до 4 тисяч гривень. У мене пішло зараз 2 тисячі. Акурат їдемо цим купляти, а не знаю ціни взагалі. Я не знаю, я ще не збирала, але думаюся вище 3 точно. У магазинах шкільної форми напливу покупців порівняно з попередніми роками немає. Продавці кажуть, що все це через відмову від форми у багатьох навчальних закладах. Натомість асортимент у крамницях різноманітний – піджаки, штанці, спідниці та сорочки різних кольорів і тканин. У нас вибір великий, асортимент також великий, блузок є багато, є маєчного варіанту, котонове, хлопкове, батістове, різного виробника. Ціна у нас блузок для дівчат від 225 і до 545 цінова категорія. Пані Тамара каже, що дівчаткам батьки дедалі частіше обирають варіант блузка плюс спідниця, рідше платтячка або шкільні брюки. Таку спідницю, блузочку і такий джемпер. Це нам обійдеться в 1595 гривень. Цей цілий комплект. Ну, по бажанню батьків можна щось дешевше, можна щось дорожче підібрати. Хто на скільки розрахованих осіб. Для хлопчиків варіантів шкільного одягу теж багато. Брюки, светри, сорочки і футболки на будь-який смак і гаманець. Сорочка 345 гривень, майки також 345, 225, брючки від 495 до 555 гривень, светрики 275 до 325 гривень. Сорочка коштує в нас 345 гривень, брюки в нас коштують 550 гривень і джемперок 275 гривень. Тому і обійдеться в нас цінова категорія, вийде 1170 гривень в середньому зібрати дитину до школи. Невід'ємним атрибутом кожного школяра є рюкзак. Лікарі радять до вибору наплічника поставитися відповідально. Головне, щоб він був зручний, аби потім дитина не мала проблеми з хребтом. Має бути, що ці подушечки – це є настоящий ортопедичний рюкзак. Ну, дійсно, перевіряється він так. Якщо ви можете, допустимо, це ортопедичний рюкзак, якщо не можете прогнути спинку, оце є дійсно ортопедичний рюкзак. Ціни на рюкзаки, як і моделі ранців, найрізноманітніші і задовольняють навіть найвибагливішого покупця. Цінова політика є у нас різна, як починаючи від бюджетної варіації, так може і сягати хорошою якості, ну, вже вищою переважно ціною. Стартує цінова політика від 295, 490 і може бути 900, 1000, 1200 і 1400 може доходити. Продавці магазинів підтверджують, що батьки все частіше купляють ортопедичні якісні рюкзаки для своїх дітей. Вони все менше звертають увагу на ціну, красу та забаганки, коли мова йде про здоров'я власних чад. І більше надають перевагу таким дорожчим рюкзакам, переважно за ціну десь 1000-1200 гривень. За стандартний кошик шкільного приладдя прийдеться віддати приблизно 800 гривень. Ну, це плюс-мінус. Дивлячись, що вибирають батьки, який товар дешевший, дорожчий. Ну, плюс-мінус десь 800 гривень. Без рюкзака, без пеналу. Іноді при виборі зошита чи щоденника велику роль для дітлахів грає актуальна і яскрава обкладинка. Люблю яскраві, да, які. Ви були з малюнками красивими. У дівчаток то кукла Лол, у хлопчиків Hot Wheels, у подростків то цей серіал «Школа». Самі ж батьки зізнаються, що частіше при купівлі необхідних речей до школи орієнтуються на смаки і бажання дитини. Виняток – наплічники і шкільний одяг. Хоча і тут думка малечі дуже важлива. Більше на смак дитини. Дитина одна в школу, та, на її, більше на її. Там вже сума, вже дивимось так. Ну, більше до неї, що їй подобається, більше дитину. І на якість, і керуємося ціною також. На якість, на матеріал, щоб не дуже багато синтетики було.